Широкомасштабна війна в Україні стала новим етапом у взаємодії споріднених міст. Вийшовши за рамки формальної співпраці, іноземні муніципалітети підтримують нашу громаду. Відбулася онлайн-зустріч з керівництвом нідерландського муніципалітету міста Вінтервейс. Міська влада на чолі з виконуючим повноваження подільського міського голови Олегом Албанським робить усе можливе для налагодження партнерських відносин із закордонними муніципалітетами. Дозвольте від імені всієї громади подякувати вам за готовність провести цю зустріч та поділитися своїм досвідом. Також ми дуже вдячні вашій державі за те, що вони під час війни нас підтримують. Крім допомоги біженцям та відправки гуманітарної допомоги, закордонні міста ініціюють угоди про співпрацю та дружбу з українськими. А це сприяє покращенню міського життя та соціально-економічного клімату в громадах. Під час зустрічі обговорювалися питання встановлення побратимських відносин з даним муніципалітетом. Також окреслювалися вектори співпраці. Говорили про аграрний сектор, транспорт, соціальну сферу, як можливі напрямки нашої продуктивної співпраці. Сподіваємося, що вже найближчим часом ми зможемо поділитися звісткою про налагодження та офіційне встановлення відносин побратимства. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.